Шалена погоня у Харкові. П'яний водій тікав з місця аварії. Його «Лексус» наздоганяло кілька екіпажів поліції, але порушник і не думав зупинятися. Більше того, таранив автомобілі поліцейських. Як вдалося зупинити «Лексус»? Дізнайтесь з наступного сюжету. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. На підпитку з вітерцем вирішив приїхатися харківський водій, а заодно влаштував справжні перегони з правоохоронцями. О 19-й годині патрульні отримали інформацію. Керманич «Лексуса» в'їхав у ДО та з місця зіткнення втік. Авто порушника полісмени таки розшукали. Чоловік якраз був на виїзді із Харкова, поблизу кільцевої дороги, що на Олексіївці. Патрульні одразу просили зупинитися. Водій «Лексуса», приймає право, останавливаємося. Потім ще раз просили. Приймає право, останавливаємося. А потім зрозуміли, з ним не все гаразд. Водитель, можливо, знаходиться в стані алкогольного оп'яніння. Ще раз йде на столкновення, чуть не в'їхав, 23.01. Чоловік полісменів не слухався, вони продовжували за ним їхати. У районі Салтівського шосе кільцеву дорогу перекрила вантажівка. Втім, водію «Лексуса» це не завадило. Свій вояж він продовжив. Потім він наїхав на «Фіат» та знову втік. За кадром чутна, як полісмени називають швидкість руху порушника, а це 180 кілометрів. Прислідували чоловіка кілька екіпажів. Кінцевою зупинкою для водія стало перехрестя вулиць Академіка Барабашова та Валентинівської. Патрульні автомобілі заблокували йому дорогу, в якій і влетів «Лексус», і зупинився. За кермом машини був чоловік із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Чому тікав від правоохоронців, пояснити не зміг. Поза словами полісменів, був у неадекватному стані. До того ж отримав травму голови. Медики відвезли його у лікарню. Тільки після огляду вони зможуть відповісти, п'яний чоловік чи ні.